наступний гість. Я рада вітати Павло Клімкін, український дипломат, міністр закордонних справ України, 14-19 рік. Пане Клімкін, я вас вітаю. Вітаю, вітаю Україну. Яка може бути відповідь Європи після того, що світ і вся Європа побачили у Бучі? Чи стануть ці події переломним моментом, а чи Європа і далі буде вести таку більш стриману риторику і політику щодо Росії? Центральній Європі стане. Ну, звичайно, Угорщина – це окремий випадок. Але всі зрозуміли, що це геноцид, це сплановане знищення. І що після цього геноциду будуть концентраційні табори, до речі, американці про це попереджали. Так, це попереджали. Була їх оцінка. І це насправді повністю спланована акція щодо знищення всього українського. Так само, як було в сталінські часи, тільки зараз вибрана інша стратегія. Тоді був Голодомор, зараз прийме знищення. В Центральній Європі, в Польщі, в Балтійських країнах. В Румунії це добре розуміють. Вони не просто схопилися за голову, вони зрозуміли, що наша безпека – це ваша безпека, це вже не гасло, це реальність. В Німеччині теж всі поступово прокидаються, але, на жаль, ще не готові до реальних кроків, зокрема ембарго, навіть на нафту і вугілля. Вони готові знижувати і дуже швидко знижувати, але не готові до різких кроків. І що мене дуже нервує, якщо хочете, це неготовність постачати зброю, оскільки вони хапаються за серце і кажуть, що ядерний удар, хоча б обмежений, або застосування іншої зброї масового знищення – це абсолютно реально. І от боятися – це означає бути неефективним, і програвати Путіна. Я їм намагаюся в останні дні, два особливо, це пояснити вже на пальцях, оскільки з Путіним можна говорити тільки з позиції сили. Він поважає силу. Це інше він зневажає. І всіх, хто насправді в його очах обережний, він зневажає. Так само він буде зневажати Європу, якщо вона зараз не змінить взагалі свою лінію поведінки. Це заходить, але, на жаль, не на всіх. Маємо це чесно говорити. Володимир Зеленський напередодні звернувся до європейських політиків, зокрема таких як Ангела Меркель і Ніколя Саркозі. Він їх звинуватив, але такий вдокір їм так сказав, що приїдьте в Бучі, подивіться, до чого довела ваша політика умиротворення агресора протягом багатьох років. Наскільки в Європі взагалі визнають, що їхня участь тут також є? Не визнають. І не будуть визнавати морально, не будуть визнавати політично. Там не люблять взагалі визнавати свої помилки. Я, до речі, бачу, що сьогодні в Китаї і в Індії швидше відбувається взагалі переосмислення ролі Росії і починають вважати молодшою. Ну, дивіться, що було в Китаї. Там Лаврову не підтверджували візит до останніх 2 днів. В Індії його взагалі, вибачте, за сленг опустили, там не зробили йому навіть спільної прес-конференції. І це країни, які насправді багато в чому спочатку залежали. Світ докорінно міняється, і Росія вже точно не буде в вищій лізі. Проблема тільки в тому, що з вищої ліги ми їх маємо викинути, і сам цей матч, вибачте, що використовую тут, це дещо цинічно, але тим не менше таку футбольну термінологію. А Європа прокидається, але прокидається, на жаль, занадто повільно, особливо в постачанні озброєнь. Зараз, оскільки це геноцид, вони б мали сказати, вся, яка тільки можлива і потрібна вам зброя, без будь-яких обмежень, і, звичайно, ембарго, хоча б на нафту і вугілля, а від газу відмовлятися набагато швидше. Оце було б абсолютно реально. А ця домовленість, коли вони платять євро, а потім через Газпромбанк переводяться в рублі, це все ж таки якісь хитрощі, які мені дуже-дуже не подобаються, скажімо так. Так, я
Я просто для контексту скажу нашим глядачам, що не і слухачам, що не дивлячись на те, що від низки російських банків запроваджені санкції, їх відключили від SWIFT, але є такий банк, як Газпромбанк, який чомусь не відключений від санкцій від SWIFT, і саме через нього Європа буде платити Росії за російські енергоносії. Це ну як це можна назвати як не обхід санкцій, і цей обхід підтримує сама та ж сама Європа, яка запровадила ці санкції. Ну хіба не так? Да я вам більше скажу. Я коли позавчора розмовляв, я кажу, ну люди, ну якщо ви без цього газу ніяк не можете і турбуєтесь про свою стабільність, як вони кажуть відверто, то хоч на Сбербанк накладіть реальні санкції і поставте його під SWIFT. Якщо ви все одно за газ платите з Газпромбанк, ну підіть тоді на всі інші ключові банки, а не намагайтесь там якось між крапельками. Ну це насправді зростає. Багато країн в Європейському Союзі вже на це готові. І я думаю, що консенсус з цього приводу насправді буде, і Росія тут по яйцях отримає. Проблема тільки в тому, що вона має отримати так, щоб потім не оговтатись. Але тут в Європі поки що намагаються дуже обережно йти цим шляхом. Або ще така інформація, я бачу, я її частково трішки цитувала, але зараз більш розгорнуто, що 10 країн Європи після ембарго у 2014 році експортували до Росії зброї на 346 мільйонів євро. І частина цього обладнання зараз може бути використана Росією проти України. От навіть зброю... Так, що ми, ну слухайте, а що ми це не бачили? Ми що їм не говорили? А коли ми збивали російські орлани, це безпілотники, там що, не було якихось німецьких елементів технологічних? Були. Ми їм показували німцям, надягали це на голову. Вони казали, ні-ні-ні, ми припиняємо постачання. Тому насправді це відбувається все занадто-занадто повільно. І зараз, коли ми кажемо, ну постачайте нам хоча б те озброєння, яке ми можемо дуже швидко опанувати. Зможемо ми швидко опанувати німецькі БМП? Можемо. Чому ви його не постачаєте? Одна справа – це складні системи, на які потрібні місяці. Але наші військові показали, що вони в умовах війни можуть опанувати це за тижні. Оце насправді це називається небажання йти на реальні кроки. Але воно потім їм все відіб'ється. А може це велика кількість російських лобістів? І російські гроші, якими закидають європейських політиків, грають роль. Ну, якщо ми дуже довго говорили щодо Німеччини, що там якийсь є консенсус, що вони не хочуть вступати у війну, ну це всі були розмови, мали сенс до війни. Але вже зараз я не можу ніяк це пояснити, аніж російським лобізмом і російськими грошима, які, можливо, так само посідають в кишенях європейських політиків. Ну, як це інакше можна пояснити? Можна. Російський лобізм працює. Російські гроші теж працюють, але головна причина – це реальне небажання ставити під загрозу свої політичні кар'єри і йти на більш прямий конфлікт, який скине політиків з їх політичного шляху. Подивіться на вибори в Угорщині вчора. Орбан поставив на те, що всім казав, я вас збережу від війни. Як, чому, в якому сенсі, це нікому не зрозуміло. Але на фоні телевізора це насправді працює. Зараз, на жаль, хтось в Німеччині чи там десь у Франції на це дивиться і каже, і я теж буду говорити про те, що я збережу від війни, буду обережним. І коли люди покладаються ні на майбутнє, ні на себе, і настільки, вибачте, трусливі, що не хочуть в цю історію йти, воно їм потім обов'язково відіб'ється. Але знову таки скажу, Європа дійсно прокидається. Коли я дивлюся, що 70% німців проти співпраці з Росією, це насправді такий тектонічний сув. Це реальна зміна парадигми, це реальна зміна всього. І це вже не повернеться. Німці вже любити Путіна ніколи не будуть. Пане Клімкін, поясніть мені, будь ласка, чому санкції запроваджені проти путінського оточення, російського путінського оточення, проти його гаманців? А чому, наприклад, санкції не запроваджені проти оточення Путіна, які не були громадянами Росії? Ну, наприклад, Герхард Шрёдер. А оскільки вони бояться? У Шрёдера зараз тотальний остракізм. Його почали зневажати, від нього пішли навіть люди, які з ним працювали
в його офісі. Ну просто вони не можуть, оскільки всі навколо клюють і кажуть, ти працюєш зі Шрёдером, ну що ти за людина? Я просто це читав по німецькій пресі. Але зараз при владі соціал-демократична партія і багато політиків сьогоднішніх – це люди, які прийшли зі Шрёдером. Врешті-решті його викормиші. Тому вони обережно ставляться до того, щоб починати вішати на Шрёдера санкції. Це 100% потрібно зробити. Ну, а друга причина, ви прекрасно знаєте, хтось досі вважає, що його можна використовувати як такого посередника, медіатора. Я в це не дуже вірю, але у нього дійсно є хоч прямий доступ до Путіна. Якщо це нам допоможе хоч на таку щілинку, ну давайте спробуємо. Але в цілому 100% має бути під санкціями. Це бувший федеральний канцлер Німеччини, просто можливо хтось не знає чи забув. Та, що по-моєму, одне... всі вже знають. Ну, да, на всякий. Ще одне питання, яке я сьогодні хотіла з вами підняти. Ми знаємо, що Росія сьогодні запросила, скликає засідання Радбезу ООН у зв'язку, ну це навіть, ну я маю це процитувати, як вони говорять, у зв'язку з жахливою провокацією українських радикалів у Бучі. Тобто, поки цивілізований світ і українські юристи фіксують воєнні злочини і геноцид у Бучі, Росія скликає Радбез ООН у зв'язку з цими, як вони кажуть, жахливими провокаціями. Це якийсь оксюморон для мене. Як Росія може продовжувати бути членом Радбезу ООН і невже немає жодного інструменту позбавити її цього статусу? Я вважаю, що цей ООН потрібно розпустити. Він має саморозпуститися як Ліга Націй. Ніяка реформа йому вже не допоможе. Ну, коли у нас всі бачать фото з Бучі, і воно всім рве серце, а потім Росія залишається не тільки членом Радбезу, як це прописано в статуті, вона зараз на сьогодні є і членом Ради з прав людини. От можете собі уявити, це взагалі якийсь такий конфлікт в будь-якому мізку має викликати. І я вважаю, що сьогоднішня ООН, генсек якої робить повідомлення вчора в Твіттері, що давайте проведемо якесь незалежне розслідування і щось там знайдемо, як воно буде. І це насправді тотальна імпотентність. Імпотентність цього ООН, яка тільки тримає і дає росіянам маніпулювати. І от те, що ви кажете, це тотальна маніпуляція Росії, Організації Об'єднаних Націй. Немає ніяких Об'єднаних Націй. Є Росія, яка агресорка, є ті, які дивляться, є ті, які борються. Тому насправді ООН потрібно перезавантажити після війни. І я впевнений, що цей процес почнеться. А чому не зараз його саморозпустити? Чому він зараз не може саморозпуститися? Чому зараз... Неможливо, нема волі, чесно скажу, нема волі ані політичної, ані просто, оскільки будуть довгі дискусії, чим її замінити. Моя позиція така, давайте розпустимо. Там вже багато хто годується на цьому ООН, роками, використовує якісь фонди. Це все якась корупційна годівниця для багатьох людей. Тобто реально там є бюрократія, яка сидить там роками. І от це потрібно врешті-решт припинити. Я знаю те, що я кажу, це дуже непопулярно, але я завжди це казав. І зараз це не просто актуально, зараз це потрібно зробити. Розпустити, а потім створювати після війни щось нове. Ну так, як колись свого часу розпустили Лігу Націй, яка не змогла вже утриматися. 100%. Саме так. На жаль, історія повторюється. Ми навчаємося тільки на своїх помилках. Маємо це чесно сказати. Я не про нас, українців, кажу. Але взагалі про світ так 100%. А ви вірите, що Україні вдасться довести факт геноциду в міжнародних судах? Що ніхто не буде встромляти спиці в колеса і якісь, знаєте, сумніви озвучувати? Вірю. Я вважаю, що такий план є. Я бачу публікації в російських ЗМІ, які саме говорять про деукраїнізацію, деєвропеїзацію України, які кажуть, що не потрібно ніде зупинятися. Там написано це чорним по білому. Ой, це зараз є офіційною ідеологією. РІА Новості. Це саме,
Та ні, так це не тільки РІА Новості, таких публікацій багато. А 26-го РІА Новості лютого не розміщувала таку статтю. Це насправді тестування і зондування громадської думки. Там існує чітка логіка знищення всього українського, українськості, української державності як такої. І те, що відбувається, це ж не війна за території, не війна за кращу ситуацію геополітичну. Це війна за знищення України, яку Путін називає антиросією. І всім прекрасно зрозуміло, що Росію не можна швидко перемогти мілітарно. Росію не можна навіть швидко перемогти економічно, але можна перемогти її скрепи, так звані імперські цінності, ідеологічно. І Путін це розуміє, він, на жаль, не дурний. Він розуміє, що перемога піде з України. Тому це війна екзистенційна за існування України і за існування цінностей як таких. І геноцид ми обов'язково доведемо, в тому числі в міжнародних судах. Питання тільки в тому, де і кого дістануть до міжнародних судів. Але справедливість дістане всіх будь-яким шляхом. Я в цьому абсолютно впевнений. Світ змінився. Дякую дуже за ваш коментар. Павло Клімкін, український дипломат, міністр міністр закордонних справ, 14-19 рік. Далі в нас новини, згодом ми повернемося. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.